Христос Воскрес! Вітаємо вас на YouTube-каналі нашої парафії, нашій вже постійній рубриці «Хто такі редемтористи?». І сьогодні ми будемо говорити про наш наступний обід – обід послуху. Мене звати брат Іван. А я отець Тарас. Отже, маю до вас таке перше питання. Що таке послух, в чому його суть? Послух – це є, можна просто брати саме слово. Послух. Послухатися. Послух – це є то, що ми слухаємося тих, що є над нами в нашій ієрархії. Послух – це є обов'язок, який ми на себе приймаємо, щоб виконувати то, що нам дають, виконувати завдання. Та як один з моїх родичів часто жартує, що ми так війську в монастирі. Начальник каже, ми виконуємо. І в певній мірі воно таке, що настоятель, як ми називаємо титул, який ми даємо того, що відповідальний з інших, що настоятель каже, ми виконуємо то завдання. Чому саме послух є внесений до цих трьох обід? Чим він є таким важливим? Я би сказав, що послух є дуже важливий, бо на цьому базується все. Перша євангельська рада, яка далася ще з апостольських часів, Святого Письма бере своє джерело. Але теж, як-не-як, завжди ми працюємо до чогось, ми працюємо до нашої харизми, до нашої цілі. А коли всі працюють, то, як знаний той жарт, що птах, риба, всі тягнуть в різні сторони, тоді нічого не виходить. І насправді так є, що мусить хтось прийняти колись рішення. Послух є то, що ми виконуємо те рішення. Тут є дуже цікавий момент, що до моменту, що приймається рішення, кожен може мати свою думку. І так часто є, що приходиться, що треба щось зробити, треба, скажімо, щось зробити на нашій території. Ми маємо територію, і один буде казати, що там треба хресну дорогу зробити, другий скаже, там збудувати капличку, третій буде казати, що там гроту якусь збудувати. І кожен буде досліджувати, доказувати свою сторону. Але в певному моменті приходить той момент, настоятель каже, приймаємо це рішення, і від того моменту вже далі ми не тягнемо в різні напрямки, а всі починаємо співпрацювати, щоб виконати те, що він вибрав. І тому полягає той послух. Бо якщо б далі всі продовжували кожен свій напрямок, ми б самі собі протиречили і самі собі шкоди нароблювали. А так ми всі працюємо, кожен за тим, як він бачить, є найкраще, працює до моменту, коли приймається рішення. В момент, що приймається рішення, ми всі стаємо разом і разом працюємо вже, щоб виконати його. Наступне питання. А якщо хтось з отців чи братів не згідний з якимось рішенням, чи він має право не послухатися, чи якось то не виконувати? Він має право, знову, звернутися до настоятеля, чи до вищого якогось настоятеля, можна сказати так, подати апеляцію, можна сказати, що я не згоден з цим, чи, можливо, він там має якусь освіту, він знає, що це не є найкраще місце так то робити, чи то, щоб послухали. Але, знову, кінцево, коли приймається рішення, коли підтвердження це рішення, вже далі немає того, він вже має виконати. Якщо є щось, що він там, можливо, настоятель не знає, він ще має можливість звернутися до настоятеля, чи приватно, чи при інших співпрацях, і сказати, слухайте, можливо, ви не знаєте, але там, наприклад, я не можу йти на то робити через мій стан здоров'я чи чогось. Але раз вже приймається рішення, він має його виконати. Дякую. Наступне питання. Чи за непослух якось карають? Наприклад, як в армії. Так, за непослух ясно, що карається. І так, і з тими обітами, не виконуючи цей обіт до досить сильної міри, може включати в себе виключення з нашого згромадження. Може когось вигнати з монастиря за те, що він вкрай не виконує послух. Залежить, від рівень того, але так, завжди кажуть, є такий певний послух, що всі мусять виконувати просто розпорядок, щось таке, і там знову є гнучкість. Навіть в нашому монастирі я маю розпорядок, у нас є обідні молитви, але, скажімо, якийсь день я там маю катехізацію в когось. То не є, що я порушую послух, просто настоятель мені призначив то, відповідно, я виконую друге свою відповідальність, і то бере пріоритет над другим. Але так, то я маю постійно виконувати.
і знову хтось пропустив бідні молитви, не будемо ганяти за то. Але кінцево є той момент, коли настоятель каже, під послухом це роби. І якщо вже це напряму не звертатися, відповідно буде відразу напівнення, вищі настоятелі будуть заєднані, і якщо це довше продовжитися чи стає гірше, може бути і виключено з монастиря. Є таке наступне питання. В чому конкретно має проявлятися послух? Тільки в послусті стосовно людей, настоятеля чи до співбратів, в чому ще, може, глибше десь? Послух, перше всього, так, я використовував приклад настоятеля, але перше всього ми маємо послух, коли ми приймаємо ці обіти до наших конституцій. Там є певні правила, там є певні наші обов'язки, і ми це на себе приймали, знову, ми добровільно прийняли послух, але він нас зобов'язує вже надалі. Коли то приймаєш, ти мусиш то прийняти в повноту, не можна сказати, що я прийму послух, а не про це і це, а на все решта я приймаю. Ні. Тоді вже все. І ми, перш всього, ми зобов'язані до тих правил, які впишені в Конституції. І тут є дуже багато речей, де є взаємовідповідальність один за одного, взаємопідтримку. Але тоді напряму, як завжди, ми є під нашим прямим настоятелем, який є ігумен монастиря, чи в деяких позиціях ще і настоятель храму, якщо ти на парафії. Тоді вищий настоятель є провінційна рада і протоігумен, який є на цілу країну. Тоді є архімандрит, який є настоятель всіх редемптористів в світі, який є в Римі, і кінцево є послух папі. Ясно, дякую. Чи у всіх згромадженнях є послух? Є послух всіх згромадженнях в різні міри, по-різному воно висловлюється, але завжди є певний послух, бо знову, без цього деякі кажуть, що обмежується свобода, але я це більш бачу, що без послуху би було свавілля, би не було та єднання, би не було той один напрямок, і кожен би тягнув в різну сторону. І кінцевий ніякий монастир, як сам Ісус каже, ніяке царство розділене в собі не може витривати. Ви сказали про свободу. Так. Послух дає свободу чи не дає? Я би сказав, що воно дає свободу, бо знову, то не є то, що воно тебе... Дякувати Богу, жоден настоятель не буде сидіти на тобою і казати, що робити кожну хвилину дня. Можливо, там в студентаті то так трохи деколи чується, чи там коли ти в новіціаті, але насправді воно не є аж так. Воно дає тобі ті межі, в яких ти працюєш, але внутрі них ти вже роби, як хочеш. І, наприклад, для мене, для ефективної праці, треба мати, я люблю працювати в певних межах. Бо так, роби щось, якось, колись, то дуже часто, я думаю, що зараз, насправді, дуже усвідомлюємо, скільки людей до цієї пандемії казали, о, би я мав час, я би це зробив, я би це зробив, я би це зробив. І що сталося? Пандемія. Всі застрягли вдома, не було чим зайнятися. І скільки з нас зробили те, що ми казали? Дуже багато було дармування часу, було передивлення тих самих серіалів по третьому, четвертому колі. І не робилося то. А коли ми маємо вже чіткі межі, нам набагато легше навіть себе мотивувати, щоб закінчити то завдання. Ну так само, як кінцево в школі. Всі знають, що певні завдання до останнього дня не допишуться. Хоч ми почали давно тому, але то останні речення не допишуться, поки трохи не притисне, поки ми не почуємо ту мотивацію. І послух якраз дає нам ту мотивацію. Ти роби то, як потрібно, як ти вмієш, але воно дає тобі межі, що робити, коли робити, а вже як то ти рішаєш. І останнє питання на сьогодні. Чи знімає послух з особи, з монаха чи з монахині відповідальність за той вчинок чи за той послух, який вона виконує? Ну, тут перше всього, що треба чітко зазначити, є, що послух ніколи не зобов'язує до щось, що є погано чи би було гріх. Як знається в історії, то коли нацистів судили, там славно пробували використовувати захист, що я лише виконував прикази, ті солдати. В нас такого нема. Як-не-як, навіть послух є свідомий. Ніхто не може тебе зобов'язувати зробити щось, що є гріх, чи щось, що є погане. І тому перше ти мусиш сам рішити, що це є добре, що це йде на добро людям.
такі, наскільки воно ефективне, то про то кожен може мати свою думку, але ніколи ти не можеш бути зобов'язаний до чогось, що є зло. Але в певній мірі, раз вже то, знаєте, різні випадки бувають, різні ситуації, навіть робимо щось добре, але вийшло, комусь зашкодило, кого відповідальність. Так, в певній мірі то є сенс послуху, щоб настоятель на себе приймає це рішення, але відповідно і приймає відповідальність. Знову ми несемо відповідальність спільно, як згромадження, як співбрати, але кінцево настоятель прийняв рішення і він за це несе відповідальність. Дякую. Пишіть також свої питання, на них буде спеціально відведене відео, коли ми будемо відповідати на ці всі питання. А зараз вам бажаємо всього найкращого і щоб все бачили Боже провидіння і де його послух вас кличе. Всім гарного вечора, дня і ранку. Христос воскрес!